Закарпатський обласний театр драми та комедії у Хусті запрацював. Нагадаємо, він переїхав сюди з Мукачева і перед переїздом лишився без режисерів та акторів. Театральна трупа досі формується. Наразі із 26 необхідних кадрів нараховується половина. І вона вже працює наповну, що відрадно. Є у нас на даний час і режисер, і артисти, і художники. Люди готові для того, щоб розпочати постановочну роботу над виставою. Будемо справлятися за тих обставин і за тих можливостей, в яких ми тепер знаходимося. Будинок культури, де розмістили театр, взагалі до цього не пристосований. Однак на нього чекає капітальний ремонт. Передусім, сцена не відповідає нормам. Її планують збільшити із облаштуванням оркестрової ями. Освітлення та акустика теж не ті, що треба. Але наразі театрали працюють з тим, що є. Над виставою, прем'єра якої очікується вже незабаром, також кипить робота. У цьому допомагає режисер з Києва. Однак, що це за спектакль, працівники театру не розголошують, тримаючи інтригу до останнього. На телебачення я цього не скажу. Ага, це є сюрприз, секрет? Будемо сподіватися, що наші надії, сподівання справдяться. До слова, для театралів тут викладають, до прикладу, і сценічну мову. Це заняття є обов'язковим та вкрай важливим, вважають фахівці. Для того, щоб актор міг правильно користуватися своїм мовленнєвим апаратом, розвивати дикцію, артикуляцію звука, посил голосу, тому що доводиться працювати і в глухих будинках культури, і там, де не завжди техніка дозволяє голосно розмовляти, а десь треба і на піано, десь тихенько вимовити якусь фразу, тому ми маємо відпрацювати посил голосу для того, щоб опанувати і охопити фразою всю залу, навіть щоб на останніх рядах було чути. Сценічна мова допомагає також розвинути відчуття темпу. Часто акторам доводиться швидко вимовляти текст, задля його чіткості використовують таку техніку. Скоромовки, наприклад, теж відшліфовують темпоритм. В четвер, 4-го числа, 4 чванкуваті чучундри чимчикували через невеличку річечку. Правильна сценічна мова – не єдина вимога до театрала. Ще в нас відбувається сценічна пластика, хореографія, там, де ми вивчаємо і українські народні танці, і інші елементи бальних танців, самби, румби, танго, вальсу, польки, що ми там ще, рок-н-ролу. На сценпластиці для того, щоб тіло наше рухалося, кожна частина тіла розкріпостилася, скажімо. Щоб це гарно все виглядало на сцені. Окрім того, історія театру, яку проводить кандидат мистецтвознавства Василь Михайлович Андрійцьо, він нам розповідає, вводить в курс. Тож тут щоденно працюють над дикцією, хореографією та вокалом. Хоровий спів також практикується. На хорі ми в загальному розпівуємось, будуємо ансамблі, дуети, терцети, також індивідуально репетитор займається з кожним із акторів, щоб він опанував техніку, краще її засвоїв вже в процесі роботи. Попри все, обласний театр розвивається і надалі працюватиме для поціновувачів цього мистецтва.